Дах на історичній будівлі по вулиці Валенберга, 1 в центрі Мукачева, одразу біля ратуші розвалюється на очах. Перехожі, які проходять повз будинку, бояться, щоб на їхні голови випадково не обвалилися трухляві дошки. Дуже шкода, що такі старовинні будинки в такому стані. Могли б їх відремонтувати. Ні, ганьба, що в центрі такі будинки. Ви боїтеся ходити під таке? Звісно, звісно. Я вже пару років позираю на це. Та все, іду мало з краю, обвинення щось не впало. Мешканці, які проживають в будинку вже багато років, просять відремонтувати аварійну крівлю, яка може рухнути в будь-який час. Це криша зв'язана повністю, то треба всю знімати і всю класти. Не можу я над собою зробити, а вон сусідка над собою і так далі. Збирали підписи, зверталися до міських чиновників неодноразово, та це результату не принесло. Прошлий раз нам казали так, що для того, щоб її зробити, треба виставити якби тендер, на тендер дати, щоб якась бригада то купила тендер, то і туди вже мають право. І тому все має бути досконало зроблено по архітектурі і все. Ну, що, самі люди, ми не можемо, реально там такі суми треба. На питання людей, хто буде винний, якщо дах впаде, у мукачевській владі відповіли, що самі ж мешканці будинку, які, цитую, тримали будинок у неналежному стані. Дом аварійний, дом аварійний, ми всі прекрасно знають. І ЖЕКа нас зняли, ми навіть не в курсі були. Або робіть дах за власний рахунок, або живіть під аварійною крівлею. Таке щоразу чули люди від місцевих чиновників. Кажуть, робіть як хочете, за свій рахунок. Величезними шматками відвалюється штукатурка, шифер дірявий, як після градобою, а дерев'яна конструкція, на якій тримається дах, вже давно прогнила.